Привіт, друзі! Який же страховий поліс потрібно вибрати для того, щоб поїхати в Польщу на роботу або ж в туристичних цілях? Тобто під біометричний паспорт або ж під будь-яку польську робочу візу? Ну що ж, поїхали? Якщо ви пам'ятаєте, то в 2019 році правила прийому страхових полісів дещо змінювалися. Одного разу було що сім страхових компаній акредитованих лише приймали, потім Ще зменшилось до 6. Ну, і, звичайно, знову ж таки в тому ж 2019 році цей список набагато поповнився. І тепер він є вже оновлений. Посилання на ці списки я вам залишу в описі під цим відео. Ну і це дає можливість уже вибирати, який вам поліс буде дешевший. І тоді вже його купувати. Також, друзі, не забуваємо, що в цьому страховому полісі мінімальна сума затрат повинна складати не менше як 30 тисяч євро. Вона не може бути меншою, але може бути більшою, тобто 50 тисяч євро або 100 тисяч євро. На який брати термін страховий поліс? Чи можна взяти на менший термін, ніж там віза або біометричний паспорт, щоб зекономити просто на цьому? І, друзі, моя рекомендація для вас це завжди брати на повний термін, адже невідомо чи десь вас спинить поліція або що з вами станеться, можливо, вдасться все-таки повернути якусь частину грошей. Ну а для тих, хто хоче дуже сильно зекономити, то я скажу, що це є. В принципі, можливо, щоб купити, наприклад, страховий поліс чи на 7 днів, чи на 2 тижні, чи на місяць. Це залежить від страхової компанії. Якщо вона надає таку можливість, то ви можете її придбати. І також для подачі на польську національну візу. Також можна брати страховий поліс на менший термін. Сподіваюся, що я зміг відповісти на ваші запитання щодо страхових полісів при подорожі до Польщі. І якщо у вас будуть додаткові запитання, ви завжди можете їх задати в коментарях. Також, друзі, ви можете залишати свої рекомендації відносно страхових полісів, також рекомендації на ціни страхових полісів, які найчастіше ви вибираєте. Це допоможе іншим користувачам зрозуміти і швидше придбати страховий поліс і не переживати при подачі у візовий центр. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимось до наступного відео.